Зазвичай прості речі вони тільки виглядають простими, тому що до них лікар дуже ретельно готується. Наразі хочемо показати вам, як відбувається процес підготовки до операції. Цей процес, в залежності від складності плануємого хірургічного втручання, може займати від години до 3-4, інколи 5, а інколи і більше 10 годин. Одним з етапів такої підготовки є планування хірургічного втручання за допомогою аналізу даних комп'ютерної томографії. Відбувається цей етап таким чином. Лікар аналізує дані, які отримує від радіологів, і зараз, як це відбувається, ми вам покажемо. Загружаємо дані з диску в спеціальну комп'ютерну програму. Я користуюсь програмою Horus Data на MacBook Pro, і це дозволяє повністю проаналізувати всі зображення. На даному прикладі ми використовуємо зображення більше 2000 даної конкретної пацієнтки для того, щоб зрозуміти, яке хірургічне втручання і як нам необхідно провести. Які нюанси ми можемо аналізувати, використовуючи ці дані? Перше, який доступ необхідний для успішного виконання хірургічного втручання? Які структури анатомічні задіяні в даному патологічному процесі і що необхідно робити, щоб успішно провести хірургічне втручання? Як відійти від тих чи інших хірургічних структур, як безпечно уникнути тих чи інших ускладнень та травмування певних анатомічних утворень. Зазвичай, коли лікар аналізує простий рентген-знімок, це один рентген-знімок. Коли лікар аналізує дані комп'ютерної томографії, то це може бути більше 2000 таких файлів. Тобто це в 2000 разів більше інформації, ніж просто аналіз звичайного знімку рентгенографії. Саме тому ми приділяємо дуже велику увагу аналізу даних комп'ютерної томографії. Ще раз повторюсь, це дозволяє ретельно підготуватись до хірургічного втручання і розуміти, що тебе чекає в операційному полі і як найякісніше зробити ту чи іншу операцію. Так, спочатку аналізуємо дані в форматі 2D і бачимо наявну таку пухлину. Ми можемо обрати кілька варіантів зображень. Як ви бачите, різні варіанти. І бачимо велику пухлину грудної стінки. Якщо ми дивимося тільки в цій проекції, ми не розуміємо, чи вростає пухлина в грудну стінку, чи немає цього вростання. Ми бачимо, що пухлина дуже близько до легеневої артерії. Так, я загрузив вже 3D зображення і починаю вже з ним працювати. Після того, як я зробив реконструкцію внутрішніх органів, ви бачите грудну порожнину без, скажімо так, без легень, без шкірних покровів, тільки ви бачите ребра і бачите пухлину, яка у нас захована за цими ребрами. Для того, щоб відсікти все зайве, ми можемо зробити таку препарацію даного випадку. А я користуюсь таким способом. Видаляю те, що мені не потрібно. Ви бачите, я тепер дивлюсь, можу і знизу дивитись. Стіл нам цей теж заважає, я його теж видалю. Тобто отак відбувається видалення зайвих предметів. Так. Це теж зайве. Його прибираю. Так. Тепер ми можемо
залишається. Так, це теж можна забрати. Так. Якщо нам потрібно доступ до задніх сегментів і розуміння, ми заберемо м'які тканини та частину ребер задньої групи. Ось так. І тепер ми будемо бачити цю пухлину звідси. Бачите? Дуга аорти і пухлина позаду легені. Ось так. Якщо нам потрібно підсилити, зараз я заберу грудину. Дивимось. От бачите пухлина, чітко видно вже аорту, м'які тканини. Зараз я заберу повністю ліву частину, верніше праву. Ось ми бачимо вже тільки те, що необхідно для хірургічного доступу. Ось ви бачите пухлина. Зростання м'язи. Перевіряємо. І ось ми бачимо, що вона щільно у нас прилягає до серця. І маємо змогу покрутити повністю весь цей комплекс і подивитися, звідки нам заходити для видалення цієї пухлини. Чи немає вростання в судини. Також ми можемо змінювати отак картинку, підсилюючи або зменшуючи підсилення певних анатомічних структур. В даному випадку ребер або м'яких тканин. І після того, як ми провели таку реконструкцію, 3D-реконструкцію, ми чітко розуміємо, що пухлина локалізована у лівій легені, необхідно здійснювати доступ по шострому межребер'ю. Тобто ми маємо візуалізацію того, що пухлина не вростає у серце, у перикард. Також немає вростання в легеневу артерію, ви бачите проміжок, і аорту. Також ми маємо тут картинку, це аортальний ствол, права легенева артерія і ліва легенева артерія, також вростання немає. Також ми бачимо, що відсутнє вростання в артерію
легеневу нижньої частки лівої легені, тобто, скоріше за все, у нас буде виконана лобектомія, видалення верхньої частки лівої легені. Тепер, що стосується вростання пухлини в грудну стінку. У нас є доволі чітка картинка того, що пухлина підростає до грудної стінки і може бути травмування грудної стінки під час операції. Саме тому ми прогнозуємо крововтрату і плануємо, якщо це буде необхідно, відновити ретроцитарну масу та плазму під час операції. Тобто ми прогнозуємо операційні ризики та їх профілактику. І це може зберегти людині життя. Технічна операція може бути виконана без проблем, і тому протипоказань до такої операції немає. Пацієнтка буде готуватись до проведення хірургічного втручання. Проведення такої ретельної підготовки, звісно, потребує досить багато інвестування часу. Однак це виправдовує себе, тому що дозволяє виконувати хірургічне втручання ефективно та безпечно і уникати дуже багатьох хірургічних ускладнень. Якщо ви відчуваєте, що вам необхідна консультація або допомога онколога або онкохірурга, звертайтесь, ми проведемо таку ж ретельну підготовку до вашого лікування.